Llega Diakabé, ojo a Diakabé, Vinicius, gol, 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 el segundo del Real Madrid. Вінісіус випереджу своєго оборонця. Вінісіус гол! Реал Мадрид зіграв по раз перший на Сантьяго Бернабеу в тим сезоні, а робить то. Вертає на бразильця Вінісіус, треба забивати, але гол нема, тепер гол є! Тепер гол є, Реал забиває! Ціне місце когось іншого зараз момент у Реала і забиває громадянин Іспанії Вінісіус Джуніор. Вінісіус que va con todo, se va Vinicius dentro del área. Vinicius, Vinicius, vem time! Ele enfia, 29, ó. Pone atención al centro. Казав на 44-й хвилині, відзначається підопічний Карло Анчелотті.